Навіщо він це зробив? Причини очевидні. Не хотів заграти. Виголошення вироку у резонансній справі перетворилося на кровопролиття. Головний обвинувачений порізав собі горло. Викрав, намагався зґвалтувати і, зрештою, убив 11-річну Дарину Лук'яненко. Резонансна розправа, що сколихнула всю Україну, сталася у червні 2019-го у селі Іванівці на Одещині. Тіло зникло дівчинка знайшли у вигрібній ямі на приватному подвір'ї. У звірячому злочині обвинуватили 22-річного Миколу Тарасова. І ось, коли настав час почути вирок, молодик демонстративно пускає собі кров. Зі словами «Я нікого не вбивав». В дійсності це не я вбив. Сьогодні я просто умру, ви розумієте це? Шановні оператори, ставте на місце. Це просто моє слово, я поставлю точку. Ніхто, а я поставлю точку. Крики, кров, десятки телекамер, а в центрі мізансцени обвинувачений у моторошному злочині. 24-річний Микола Тарасов твердить, він невинний. Попри аж 4 статті – викрадення людини, спроба зґвалтування, наруга над тілом та найстрашніше – убивство малолітньої дівчинки. Жертвою молодика стала 11-річна Дарина Лук'яненко. Це така дівчинка була хороша, розумієте? І танцювала, і ну, така весела. Ну, на танцях, я сам теж буваю, виступаю в цьому, веселий. Ну, їй тільки жити і жити. Моторошна розправа сталася в селищі Іванівці півтора року тому. Даринка безслідно зникла і шукали її всім регіоном. Навіть Нацгвардію залучали. На сьому добу знайшли вбитою у вигрібній ямі на подвір'ї місцевих родини Тарасових. З'ясувалося, молодший Тарасов, тобто саме Микола, заманив дівчинку у двір. Затягнув до будинку, спробував зґвалтувати, а потім холоднокровно убив. Від деталей кров буквально холоне у жилах. Роздягнув дитину, намагався її зґвалтувати. Після того, як отримував опір, він своїми руками її задушив. А потім пошматував ножем. Аж 3 поранення. Контрольне у сонну артерію. Даринка загинула від крововтрати. У резонансній справі аж 2 десятки томів моторошних матеріалів. І ось у день вироку обвинувачений сам собі ріже горло. Що це? Відчай чи банальна гра на публіку? Це таке, знаєте, шоу очередное. Ми на протяжении этого процесса таких шоу со стороны Тараса видели много. Никакой вины здесь вот в такой ситуации со стороны работников правоохранительных органов нет. Это очень важно. Он вот устроил это шоу, потому что знал, что сегодня здесь камеры, что вы будете присутствовать. Родичі вбитої дівчинки упевнені, Тарасов просто намагається зірвати оголошення вироку, бо дуже не хоче виходити з СІЗО. Він просто хоче тягнутися все время, зараз опять відложить із-за цього. Просто йому цікаво, там краще сидіти, ніж в зоні. Попри демонстративну спробу самогубства, суддя вирішує не переносити засідання. Медики надали обвинуваченому допомогу, і Тарасова знову проводять у скляну клітку. Але цього разу поруч із ним залишаються конвойні. 2 години суддя оголошує вирок молодому нелюду. Миколу Тарасова визнають винним у 3 злочинах. Його визнали винним у позбавленні волі потерпілої, в подальшому, в незакінченому замаху на зґвалтування. Ну і з метою приховування 2 перших злочинів його визнали винуватим у вчиненні умисного вбивства. Суд прирік Тарасова на 15 років ув'язнення. Рідні маленької жертви шоковані та обурені, бо хотіли суворішого покарання. Переживають всі місці з нами. Не тільки в селі, везде. І за границю дзвонять і пишуть везде, всі.
вся страна. Розстріляти його, скотину. І маму, і папу. Тому що, ну, по житті. Ну, він же не буде. Якщо він буде, він такий підлесливий, він буде отсидить їх 20 років. Та зразу порішить його, та й все. Тому що це, він ще щось зробив. Він ще кому-то зробив. А крім 15-річного тюремного строку, Микола Тарасов має сплатити компенсацію – 800 тисяч гривень моральної шкоди та витрати на похорон дівчинки. Родина Даринки Лук'яненко вимагала з убивці 100 мільйонів. Гроші планували витратити на благодійність.